Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Ця учасниця потрапила в команду Олі Полякової після розподілу фіналістів команди колишнього тренера. У неї 6 братів, сестра, і це Анна Кінзерська Зніжена із суперхітом гурту «Хардкіс». Зустрічаємо. Наступна станція – місто Ніжин. Мене звуть Анна Кінзерська. На початку війни ворожі війська намагалися штурмувати Ніжин, але наші захисники відбились. Моє місто вільне і відносно спокійне. У мене 6 братів і одна сестра. Ти найкрутіша. Зовсім не сумніваємося в твоїй перемозі. В тебе все вийде. Бажаємо тобі перемоги. Зараз частина сім'ї проживає в Ніжині, частина в Києві, частина знаходиться за кордоном. Попри все, намагаємось зустрічатися частіше, намагаємось жити далі. І, здається, найкраще це вийшло у мого молодшого брата, тому що нещодавно він одружився, і тепер моя сім'я стала ще більшою. Я виконуватиму пісню українського гурту «Хардкіс» «Жива». І мені б хотілося, щоб ви уявили, що співатиме сьогодні не я, а співатиме сьогодні Україна. І звучатиме вона рішуче, впевнено, з вірою і надією в світле майбутнє. Анна Кінзерська. Скільки думок, скільки непрошених, скільки зерна та непророщено, скільки машин назавжди зламаних, скільки людей на моїй пам'яті. Я побираю собі врання, ти з нею бачишся востаннє, ти не Кінзерська. Дякуємо. Дякуємо за ці неймовірні емоції. Ти залишаєшся поки що з нами. Андрій Мацола. Анечка, як же ж я за тебе хвилювався, коли ми їздили з нашими концертами на передову. Але в тебе не тільки сильний вокал, а в тебе ще й сильний характер. Адже так вийти на фронтову імпровізовану сцену, заспівати настільки спокійно, впевнено і потужно, може тільки справжня жінка-воїн. І я дякую тобі за те, що ти долучилася до нашої ініціативи, і ми змогли підтримати наших хлопців на передовій. Ти назавжди будеш в моєму серцю членом нашої команди. А що стосується твого виступу сьогоднішнього, ну ти ж знаєш, що я просто прихильник твого таланту, твоєї творчості, і я точно буду болювати за тебе на цьому проєкті. Дякую, Олю.
Анечка, дорогенька, я дуже рада, що ти в моїй команді. Ти знаєш, коли ти виступала, це було так потужно, так магічно. І на екрані була батьківщина-мати, і ти сама стояла на цій сцені, як батьківщина-мати. Така ж сильна, така ж вольова, войовнича і непереможна. Твій голос просто накрив нас хвилею віри в те, що ми обов'язково і дуже скоро переможемо. Я тобі дякую. Дякую, Оля. Голосуйте за Анну Кіндзерську. Тисніть 15 на короткий номер 7576 або телефонуйте за номером 0900 900 015. Це була неперевершена і надзвичайно чуттєва Анна Кіндзерська. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».